Тікали з острова під бомбьошками, під усім. Вода поступала дуже швидко. Потім евакували через сутки друга, але ми вже його вивозили на лодках і водолази, тому що там вода поступила дуже сильно. Хорошо, нічого немає. Світла нема, води нема, газа нема. Коли воно буде, ніхто нічого не знає. Нам сьогодні другу дзвонили, ви коли прийдете? Коли все наладиться, тоді приїдемо. А що там робити зараз? Поїде, чоловік поїде через день-два. Забере, слава Богу, телефонує, думали, що утонули кішки. Слава Богу, ні, нам зателефонували, що вони все-таки у нас живі там. Вони залізли на самий верх і залишилися. Чоловік поїде, забере їх. Речі, звісно, що не забере, тому що ви розумієте, що там з речами за це время вже трапилося. І навіть просто вистріляти не зможеш. Техніки теж все. Головне, що живі. За словами директора Дмитра Тітеренка, люди приїжджають без речей. Дехто встиг забрати з собою кота чи собаку. Це ж їхні улюбленці, вони ж їх не покинуть напризволяще. Більше того, і корма для котів і собак також люди мають можливість отримати. Як каже Дмитро Тітеренко, люди забезпечені проживанням, одягом, засобами гігієни та харчуванням. Станом на 14 червня у Миколаєві перебуває 52 людини, які евакуювались з Херсонщини. Миколаївська область, вона визначена як безпосередньо транзитною областю, да? Тобто, як правило, люди приїжджають до Миколаївщини, а потім приїжджають або до родичів своїх близьких, або їдуть далі в інші міста. На сьогодні визначене місце прийому, відповідно, в Херсонців це залізничний вокзал. На залізничному вокзалі працюють всі служби, які надають відповідну допомогу таким особам. Нагадаємо, 6 червня внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС на Херсонщині людей з потенційних зон затоплення евакуювали на Миколаївщину. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.